Проблема своєчасного вивезення твердих побутових відходів в місті набирає обертів і стає все більш критичною для Славутича. Та не поспішайте критикувати комунальні служби, адже все не так однозначно у цьому питанні. Згідно нині діючого тарифу, обсяг сміття, який ми сплачуємо за рік, становить 0,14 метрів кубічних з мешканця, що на практиці дорівнює близько двом будівельним мішкам. Насправді жителі котеджів значно перевищують цю норму. Також більшість славутичан даремно вважають, що комунальні служби просто зобов'язані вивозити замість них абсолютно будь-яке сміття. Адже за вивезення габаритного, у тому числі і будівельного сміття, опалого листя, гілок та багато іншого, вони повинні сплачувати додатково або ж самостійно вивозити його на полігон. Наразі комунальні служби йдуть на зустріч і по можливості за графіком вивозять сміття у повному обсязі, місцями виконуючи роботу, що не мала б виконуватися. Двірничі постійно залучаються до погрузки габаритного сміття, а натомість отримують не слова вдячності, а критику на власний рахунок. З урахуванням вище згаданого, вирішенню цієї проблеми приділили увагу і на сесії міської ради, і на загальноміській нараді. На жаль, ми сьогодні є виконавцем послуги по вивезенню сміття, але будучи виконавцем, ми не можемо змінити зараз, на жаль, ні норму, ні новий тариф. І маю надію, що депутати приймуть рішення і буде інший виконавець, і це зміниться. В тому, в існуючому тарифі, в існуючій нормі, існуюча норма не дозволяє нам сьогодні вивозити на 100% кожен день так, щоб у нас було чисто. Ми даємо машини наперед, дуже багато цих машин вже дали, але в нас цей ком продовжується кожну неділю. Після трьох дня, було три дні вихідні минулу неділю, сьогодні два дні вихідних. Картина, на жаль, продовжується, котеджі виносять і виносять, виносять. Виносять миття дуже багато. Ми потім на протязі неділі їх намагаємося вивезти, але знову ж таки все не встигаємо. Хоча машини працюють згідно розрахунків, кожен день працюють люди. Але ще враховуючи те, що в нас в жодному тарифі нема навантаження цього сміття, то розумієте, всі ці підрядні організації, які в нас навантажують сміття крупного габариту, вони працюють безкоштовно. І ситуація не дуже красива, да? Мені не дуже приємно, що я ходжу на робочу, і раза три в неділю я приїжджаю це місто, да? І бачу картину. Три рази однозначно і бачу всю. І неприємно, що це сміття лежить. Отож, вирішення проблеми є. По-перше, і на нашу думку, найголовніше, населення має зрозуміти, що вивезення крупногабаритного сміття – послуга платна і не входить в тариф. Тож не слід захаращувати баки та чекати, доки хтось вивезе ваше сміття за вас. По-друге, слід переглянути тариф для мешканців котеджів та внести до нього затрати на вивезення габаритного сміття. По-третє, гарний досвід можна перейняти в інших містах. До прикладу, у Бородянці мешканці приватного сектору мають кожен свій окремий сміттєвий бак та купують спеціальні прості керовані пакети для сміття, в вартість яких входить послуга вивезення, у тому числі і крупногабаритного сміття. Отож, чекаємо на зміни в тарифі, у суспільстві та вже можемо починати змінюватися самі.